Маршрутки недорого. Во Львове перевозчики массово распродают автотранспорт. Работать им якобы мешают подчиненные львовского мэра. Почем автобусы, узнавала наш корреспондент Галина Якушко. Продается маршрутка недорого, Львов. Несколько объявлений с таким заголовком появилось недавно в интернете. Люди шутят, так вот куда они деваются, или давайте сбросимся и купим маршрутку для города. Все эти автобусы выставили на продажу. Всего около 60, это фактически треть состава, который обслуживал городские маршруты. А распродажи маршруток объявили перевозчики. Те продаются. Эти желтые, вот те и продаются. Все на продаж? Ну так, все на продаж автобуса. Говорят, бизнес стал невыгодным. Заработанных денег едва хватает, чтобы сводить концы с концами. На вырученные средства перевозчики обещают отремонтировать старый автотранспорт, а закупки нового и речи нет. В тих умовах, в яких працює, в яких ми сьогодні працюємо, практично жоден приватний інвестор не вкладе грошей, тому що ніхто не має жодної гарантії, скільки часу він буде працювати ще на цьому ринку. Тому що поведінка і стратегія міста, поведінка незрозуміла, а стратегія практично відсутня. Городские чиновники пытаются убрать с ринка частников, считают депутаты, это может привести к транспортному коллапсу. Зараз там той чи інший перевізник прийме рішення, що фінально продати весь автопарк і закрити, і тоді взагалі повністю все стане. Місто поставило собі для себе задачу, аби максимально закрити ринок перевезень комунальним транспортом і повністю контролювати ті всі потоки. Впрочем, чиновники все отрицают. Мол, сейчас частных перевозчиков больше, чем коммунальных. И сразу же успокаивают. Для коммунального предприятия дополнительно закупили 150 новых автобусов и маршруток. Це вимушений крок від міської влади збільшувати кількість, тому що перевізники не виконують свої зобов'язання. Тому якщо хтось з приватних перевізників вирішив піти з ринку і вкластися в який-то інший бізнес, ну це його абсолютне право. Открыть другой бизнес готов и директор этого частного предприятия. Говорит, если спрос на маршрутки все же будет, то он продаст все и откроет автосервис, чтобы больше не сталкиваться с чиновниками. Галина Якушко, Юрий Голубенко. Подробности, телеканал Интер, Львов.